Залізничник за професією Олександр до мототехніки небайдужий з дитинства. 2 місяці тому вирішив, що його досвід може стати в пригоді українським військовим. У Фейсбуці я побачив по групам звернення, хто може допомогти відремонтувати бойовий мотоцикл їхній. Я погодився, не те, що погодився, я вже 6 штук їх туди відправив. Тож узявся відновлювати і модернізувати транспорт для захисників. Майстерню облаштував у власному гаражі. І вже має у черзі на ремонт 20 мотоциклів від небайдужих. Запчастини та гуму здебільшого доводиться купувати. Щось чоловік знаходить у власних запасах. Після ремонту обов'язкова обкатка по бездоріжжю, щоб виявити слабкі місця транспорту. Ось тут, в таких умовах, ми тестуємо кожен мотоцикл, кожен. Не всі попадають, звичайно, після дощу, але траса тут достатньо перешкодна. А цей мотоцикл вже готовий до відправки. Олександр називає його царем лісу. Каже, техніка проїде навіть у півметровій товщі снігу. Він називається «Змій». Цей мотоцикл йшов на ім'я хлопцю, нашому бійцю, земляку. Хоч я на всю Україну, я не тільки земляку, з Києва багато хлопців їздять, користуються ними, моїми мотоциклами, нашими, верніше. Хлопець зараз з пораненням. В госпіталі у них була там м'ясорубочка. Ну, мотоцикл цей відправляється до його хлопців, підтримати їх. Поки він вернеться з госпіталя, він буде служити замість нього. До пошуку та ремонту мототехніки для армії вже долучилося 12 волонтерів. Серед них і Ростислав. Спочатку він пропонував мені зробити мотор. Я зробив мотор. Зараз він мені привіз мотоцикл. Є в мене вдома готовий, зібраний вже мотоцикл, який скоро передам йому на покраску. І поїде він скоро на передову. За словами механіків, транспорт розвиває у середньому швидкість 100 км на годину та може перевозити до 1,5 тонни вантажу. Волонтери модернізують старі моделі – Дніпро, К-750, Урал, на яких є боковий причіп. У ньому можна перевозити зброю, боєкомплекти і поранених. Нині гостро стоїть проблема транспортування техніки. Аби купити бус, Олександр готовий навіть продати свій ібрід, з яким нерозлучний 17 років. Це легенда мотопрому. Це реставрація повністю кожної головки спіси, кожної спіси, кожного болтика. Вся вихлопна система, це робилось давно в Дніпропетровську. На авіаційному заводі, це в Сніржавейці. Це дуже дорога річ, це не на кожному мотоциклі такі речі стоять. Зараз взагалі це дуже дорого коштує. У гаражі Олександр проводить весь вільний час. Сміється. Вже дружина свариться, що запустив господарство. У мене картошка частина ще не викопана до сих пір. Тобто насамперед допомога нашим бійцям? Так. Так. Щоб їм було легше там. Механіки переконані, модернізовані мотоцикли незамінні на фронті восени і взимку. Тож продовжують роботу та збирають кошти на запчастини, гуму та паливо для двоколісних. Підтримати волонтерів можна, переказавши кошти на картку Олександра Міхріна. Яна Семенюк, телевізійні новини, CBN.